Ярівщину ділитимуть на 4 зони. Саме це питання обговорили в Чернігівській облдержадміністрації під час першого засідання робочої групи з функціонування та розвитку комунального закладу РЛП «Ялівщина». Для цього розробляють проєкт організації території. Він має зберегти найцінніші природні комплекси та об'єкти. До 1, вибачте, лютого буде остаточно розроблена тендерна документація для проведення тендерних процедур та укладення договору на розробку проєкту організації території РЛП «Ялівщина». Орієнтовна вартість десь близько 190 тисяч гривень. Розроблять і стратегію розвитку парку на 10 років і 5-річний план заходів. На їх основі створять план роботи на кожен рік. Так, у 2022-му передбачено благоустрій території, проведення екологічних та освітніх заходів тощо. Якомога скоріше домогтися проведення обстеження та видалення аварійних дерев, які у величезній кількості знаходяться на території парку. Ми вже протягом попереднього року 3 рази зверталися до управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради. Ще 22 грудня головне управління Держгеокадастру області внесло інформацію щодо обмежень у використанні території Ялівщини площею 168,7 гектари і зареєструвало межі парку. Землекористувачем, землевласником цієї земельної ділянки залишається Чернігівська міська рада, на яку покладені охоронні зобов'язання повністю на цю територію, бо цей об'єкт природно-заповідного фонду як створювався на землях запасом міської ради без їх вилучення, так і залишається. Однак саме у міської ради досі виникають запитання про встановлення меж регіонального ландшафтного парку. Всі розуміють, що коли буде оголошуватися тендер зонування земельної ділянки, то на земельну ділянку повинен визначений бути кадастровий номер, якого нема. Зараз проблема наступна. Те, що казала директор зараз вам, вона не здійснена, бо вона не може без дозвілу міської ради нічого там робити. Абсолютно не може, тому що це їхня власність, вони розпорядники ці, а все інше вони тільки за погодженням Чернігівської міської ради. Якщо ми кажемо про визначення обмежень по регіональному парку Ялівщини, ми їх визначили, зафіксували, і вони є в геокадастрі. Це підстава заборонити будь-яку несанкціоновану діяльність в чітко визначених територіальних межах ландшафтного парку Ялівщина. Якщо ми хочемо казати про власність земельної ділянки, це інше питання. Вона може бути у власності будь-кого, хто має на це законні підстави, але власник даної земельної ділянки має обмежувати свою діяльність відповідно до обмежень, передбачених чинним законодавством, які визначені в розмірах конкретних територіальних меж. Також порушили питання земельної ділянки, яка не внесена до Держгеокадастру. Там в кадастрі не внесена ця земельна ділянка, і ми проїжджаємо, бачимо там і забор, і все інше на цій ділянці. І в 2014 році, якщо ви пам'ятаєте, забор хотіли прибирати. Якщо ця земельна ділянка ніде не внесена, хотілося б, користуючись тим, що є і місто є, і земельні ресурси, щоб у нас Ялівщина вона була відкрита без заборів і без нічого. Я по пам'яті не можу назвати цю організацію, але є рішення про передачу даної земельної ділянки в довгострокову оренду, вона в їх знаходиться. Це мормони, які взяли у 2003 році ділянку під будівництво начебто церкви. Надає них до 2028 року договір оренди, але ніхто там будувати нічого не збирається. У них на Шевченка 11 є офіс, і будь-хто може зайти поспілкуватися, їм не потрібна ніяка церква, там ніяких намірів будувати щось там немає. Вона просто знаходиться, така заброньована якоюсь організацією, чекає там свого часу, щоб комусь дістатись. За словами активістів, її площа становить понад гектар землі.